Знову Красильников. Тютченко. Хотів зараз зіграти на Шиманського, але надійніше було віддати передачу якраз на Грицьких. Толстушко дуже широко грає. Кременчук і нічого собі, який кудок вдається Віктору Тютченку. Дубль від асистента капітана, асист від Толстушка. Рахунок у нас 11-4 на користь Кременчука. Ну що ж, навіть попри те, що є 4 шайби від крижаних вовків, якось однобоко у нас розвивається сьогодні поєдинок. І Толстушка віддав діагональ дуже хорошу на Тютченка. Ви знаєте, Тютченку не вдалося у цьому епізоді, навіть, точніше, вдалося в цьому епізоді позбутися опіки, навіть не бути.